Сьогодні дам оперативну інформацію щодо протиепідемічних заходів, які вживаються на території України з метою запобігання занесення випадків коронавірусної інфекції COVID-19. Ми продовжуємо температурний скринінг на пунктах пропуску і аеропортах міжнародного значення. За минулу добу було температурним скринінгом охоплено близько 75 тисяч осіб і жодну людину не було за минулу добу ізольовано в ізолятори або в інфекційні стаціонари. Тобто алгоритми, які запущені сьогодні і працюють на пунктах в'їзду, дозволяють проводити температурний скринінг, дозволяють проводити опитування. І ми сьогодні не бачимо, що в нас в Україні відбувається там масова госпіталізація людей до інфекційних стаціонарів. В той же час, в першу добу, коли ми розпочинали тільки скринінг, ми ізолювали декілька людей, і сьогодні ми проводимо лабораторні дослідження в центральній вірусологічній лабораторії, яка знаходиться в Центрі громадського здоров'я, щодо двох випадків підозри на коронавірусну інфекцію. Ці дві людини сьогодні з Чернівецької області. Зразки передані до лабораторії, ведеться пробопідготовка і будуть сьогодні проведені дослідження, і ми матимемо результати досліджень. Попередньо ми досліджували вірусологічні лабораторії Чернівецького лабораторного центру, дослідження на грип і грипоподібні захворювання дали негативні результати, тому їх було передано для дослідження тест-системами на наявність коронавірусної інфекції. Вчора в уряді відбувся селектор з головами обласних державних адміністрацій. Ми обговорювали стан виконання національного плану дій щодо запобігання поширенню коронавірусної інфекції, який був схвалений урядом ще 3 лютого. Сьогодні всі обласні державні адміністрації охорони здоров'я дають узагальнену інформацію до Міністерства охорони здоров'я про те, що було зроблено в підготовчому періоді, щоб забезпечити систему готовності закладів охорони здоров'я, а також лабораторій до реагування на випадок поширення коронавірусної інфекції на території України. Ми проаналізуємо цю інформацію і сьогодні відповідна аналітична інформація буде подана до прем'єр-міністра, до президента України, для того, щоб ми могли оперативно, в разі потреби, відкоригувати плани готовності на територіях, і щоб ми були забезпечені не тільки на випадок, на початок реагування, а й в подальшому, в разі, якщо буде завезено випадок, і якщо буде поширюватись внутрішньокраїнна передача даного збудника. Сьогодні ми маємо найбільшу проблему в країнах Європейського Союзу, це в країнах Італії, це в країні Італії, де зареєстровано вже більше 400 випадків. Сьогодні Міністерство закордонних справ повідомило, що є підозра на випадок коронавірусної інфекції в українці, яка була на півночі, повернулась на південь. Стан її не критичний, загрози здоров'ю немає, але вона перебуває в інфекційному відділенні. І щодо її біологічний матеріал передано на дослідження. Найближчим часом ми очікуємо підтвердження і будемо слідкувати за станом її здоров'я. Ми ще раз нагадуємо всім українцям, що на цей період, коли відбувається поширення або збільшення кількості випадків в країнах Європейського регіону, якщо є така можливість, прохання утриматись від поїздок до країн, в яких зафіксована внутрішньокраїнна передача коронавірусної інфекції з метою захисту свого здоров'я і в подальшому для того, щоб унеможливити завезення на територію нашої країни коронавірусної інфекції. Також ми вчора домовились з Міністерством інфраструктури, найближчим часом в наших аеропортах, а також на залізничних станціях з'являться пам'ятки для українців, які відвідують країни, в яких зареєстровані випадки коронавірусної інфекції, які заходи профілактики потрібно вживати, щоб унеможливити інфікування зазначеним збудником інфекційних хвороб.
Сьогодні в нас також триває 8-ма доба обсервації евакуйованих з Ухані Китайської Народної Республіки громадян України, а також іноземців. Результати ранкового медичного огляду показали, що проблем зі станом здоров'я немає, температури немає, симптомів, які б свідчили про наявність гострої респіраторної хвороби, також немає. Додатково в Нових Санжарах здійснено забір зразків для проведення досліджень в членів команди, які проводять, які надають допомогу і технічно забезпечують можливість функціонування обсерватора. Ці зразки будуть передані до, знову ж таки, до центральної вірусологічної лабораторії і будуть поставлені в порядку дослідження, як скринінгові дослідження. Оскільки ми зараз пріоритизуємо не скринінгові дослідження, ми пріоритизуємо діагностичні дослідження, коли є підозра, в першу чергу будуть досліджувати саме ті зразки, які приходять з підозрою, для того, щоб зрозуміти, чи є в нас, циркулює коронавірус на території України, чи не циркулює. В цілому система охорони здоров'я готова виявляти, реагувати і надавати медичну допомогу. Ми повинні зрозуміти, що коронавірусна інфекція – це інфекція, як відноситься до грипоподібних захворювань. І ми сьогодні таку допомогу надаємо в закладах охорони здоров'я, оскільки Україна все ж таки перебуває сьогодні, як і європейський регіон, в сезоні підвищеної захворюваності на грип та ГРВІ. Тому всі профілактичні заходи, які ми робимо з профілактикою для коронавірусу, вони також впливають на зниження захворюваності грипом та грипоподібними захворюваннями. Тому ми закликаємо всіх дотримуватись елементарних правил гігієни, вести здоровий спосіб життя, частіше мити руки, провітрювати приміщення, робити вологе прибирання квартир, при можливості вакцинуватись від грипу, але й не забувати можливості вакцинуватись і від інших інфекційних хвороб, які є в національному календарі щеплень. Всім дорослим рекомендуємо робити щеплення проти дифтерії і правця. Це все допомога Україні і допомога системі охорони здоров'я, оскільки вакцинація – це єдиний ефективний профілактичний захід, який зменшує кількість людей, які можуть потрапляти до інфекційних стаціонарів.